я буду проходити військову службу у 101-й частині охорони Генерального штабу. Вдома на мене чекає родина, младший брат, мати, батько зараз на роботі. У моїй сім'ї, як батько, так і дід, були військовими службами. Я вирішив піти по іншим ступам. До лав Збройних сил України відправляється 219, із них сухопутні війська 40, десантно-штурмові війська 18, повітряні сили 43, військово-морські сили 28, частини центральних підпорядкувань 80 і резерв Генерального штабу Збройних сил України чоловік 10. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.